В ефірі програма «Відзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас і сподіваюся, що ви здорові. Чому я це кажу? Тому що останні тижні Україна, на жаль, Україна в цілому і Харків конкретно, знов ставлять такі антирекорди щодо захворюваних на ковід. Я знаю, що досі ще є люди, які взагалі не вірять в епідемію, чи не вважають, що ті методи, які рекомендує, пропагандує і Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я, взагалі діють. Більш того, можна стикнутися зараз взагалі з нісенітницями, які навіть і повторювати не буду. Але статистика свідчить про те, що останні дні Україна, в Україні кожен день фіксують більше 4 тисяч хворих, а у Харкові, от статистика, наприклад, на останній день вересня 450 хворих, напередодні 549, до того 426 і так далі, ну менше, ніж 3,5 десь сотні, на жаль, людей не буває. Хоча, знов-таки, у Харкові відтепер не дві, а по суті одна лікарня приймають хворих на ковід, а вже 6. От саме про те, як у Харкові зараз ситуація розвивається і відбувається з захворюванням на ковід, поговоримо із Володимиром Корсуновим, лікарем-анестезіологом, професором, доктором медичних наук. Я вас радий вітати, пане Володимиру. Я вас також. Доброго дня. Ви знаєте, доброго. Сподіваюся, що все ж таки доброго, дійсно. Жарти жартом, але це так. Коли ми з вами передостанній раз бачилися, це було, здається, десь в середині червня, коли знов черговий такий. Чергова хвиля була захворюваності. Ви прийшли в студію. Ну, сказати, що дуже втомленим, це нічого не сказати. Це правда. Бо ви самі зізнавалися, і це не секрет був, що перевантаження було надвеличезне у обласній інфекційній лікарні, де ви консультуєте. Ну, повинен сказати, що зараз у вас вигляд краще все ж таки. Да. Так. Чудово. Можна сказати, що дійсно полегшало з... Взагалі полегшило і з персоналом, і з прийомом поступаючими людьми, які захворіли, хоча цифри тут такі, що... Ну, дуже хочеться дати вам виважену відповідь на ваше запитання. Але в цілому я хочу сказати, що ні. Ні, тому що лікарня лишається навантаженою щодоби на 260-290, навіть понад 300 хворих. Хоча розрахована, я хочу нагадати, на 240 спочатку була, так? Спочатку, так. Mm-hmm. Спочатку на 200 взагалі. Навіть просто на 200. Зараз вже на 290. А за рахунок чого, до речі? Яких приміщень, відділень і таке інше? За рахунок того, що частина хворих перебуваю на лікуванні на території дитячої лікарні інфекційної. Це поруч. Це поруч. І там сьогодні відкрили іще одне відділення для розташування хворих, які потребують кислородотерапії на третьому поверсі. До сьогоднішнього дня працювала на другому поверсі відділення, ще додатково буде працювати на третьому поверсі. Угу. І насправді, порівняно з червнем, значно збільшилась кількість пацієнтів, які потребують кислородотерапії, угу. Тяжких пацієнтів з тяжкою дихальною недостатністю. Значно збільшилась кількість пацієнтів, які потребують проведення вентиляції інвазивної або неінвазивної. І якщо так брати якісь середні цифри, то протягом останнього місяця, навіть більше, у нас понад 20 пацієнтів знаходиться на неінвазивній інвазивній вентиляції щодня. При тому, що відділення інтенсивної терапії лишилось на 12 ліжок. Отже, в нас вся лікарня перетворилась на інтенсивну терапію, насправді. Угу. Тобто, хворих з менш острими формами везуть в інші лікарні, так? Ну, є маршрут, він змінюється. Я
Не можу вам сказати, який зараз працює маршрут, але останній тиждень почергово лікарні приймали хворих. Тобто швидкі везли до якоїсь однієї лікарні, потім до другої, потім до третьої, потім до четвертої. Ну, я так розумію, що вони всі навантажені, перенавантажені. Я кілька днів тому консультував пацієнта у відділенні інтенсивної терапії диспансеру радіаційного захисту. І там теж на 6 ліжках були 8 пацієнтів. Тобто ситуація, вона майже всюди схожою є. І те, що підключилося от від сьогодні, від 1 жовтня, ще одна лікарня 18, це на ситуацію, в принципі, не впливає. Я думаю, позитивно, що не дуже вплине. Принаймні. Я думаю, що не вплине, тому що рост триває, і я думаю, що ми не зупинимось на позначці 4 тисячі випадків на добу. Є прогноз, що їх може стати к зимовим місяцям навіть і до 9 тисяч на добу. Загалом по Україні, звісно, що і в Харкові буде зростати кількість випадків коронавірусної хвороби. А отже, відкриття 50 ліжок з киснем на території 18-ї лікарні жодним чином не врегулює цю проблему остаточно. Отакий зріст захворювання може статися, ми розуміємо, тоді, чи то якщо будуть ось такі умови, те статус-кво, яке ми маємо на сьогодні, так? Я так гадаю, що так. Да. Якщо не буде вжито додаткових заходів обмежувальних, то, на жаль, буде відбуватися подальший рост. Це тоді, мабуть, головне питання, навіть два. По-перше, а що у нас такого відбувається? От чому? Чому досі зростає захворювання? Ну, наприклад, кінець серпня, зрозуміло, ось ці масові всі свята, і загальноукраїнські, і наші місцеві, коли, ну, через що, напевно, я так думаю, і міський голова, до речі, зліг також. От, зараз, начебто, осінь, ну, вибори напередодні, не так вже багато таких скупчень, але все ж таки, яка причина і що потрібно зробити, щоб, ну, хоча б пригасити зріст оцей? Ну, я би виділив кілька компонентів цієї проблеми. Перше – це освіта. На відміну від літніх місяців, пішли до школи діти, пішли студенти до технікумів, до коледжей, до університетів. Я знаю по спілкуванню з батьками, що не у всіх установах дійсно дотримуються заходів безпеки. І дуже велика кількість дітей хворіє. До речі, і дітей стало більше надходити до лікарні з підтвердженим ковідом. А скільки зараз у вас, наприклад, у лікарні дітей, якщо вони є? Під 100. Під 100 навіть? Так. 70-80, воно ж коливається там щодня. Яка форма у них? Ну, у дітей в більшості випадків не тяжка, але є діти, які потребують кислородотерапії певний час. Тобто є форми більш такі неприємні. Отже, проблема в чому полягає? Не, власне, в дітках вони все ж таки, ну, як так, дякувати звичайно. Богові, хворіють не так тяжко, але вони йдуть додому і з своєю нежиттю, яка є насправді ковідом, можуть заражати дідусів, бабусь, батьків, і утворюються так звані сімейні кластери, тобто внутрішньосімейна передача. Чим більше таких кластерів є, тим, відповідно, більше ми будемо мати хворих з ковідом. До того ж, ну, я би хотів звернути увагу все ж таки на дотримання абсолютно відомих методів попередження коронавірусної хвороби.
містах великого скупчення людей – це транспорт, в першу чергу, це торгові центри, ювельні центри, супермаркети. Дуже багато людей або не вдягають маску, або вдягають, коли проходять поруч охорони, а потім знімають її. Або ще більша кількість людей не одягає її так, як це треба робити, і залишає вільним ніс. Таким чином, вона не тільки не захищає власника маски, але й не захищає оточуючих. Маску необхідно носити так, щоб вона закривала і рот, і ніс. Інакше це, ну, профанація, це так, для галочки. Ну, крім того, ну, треба ж розуміти, що люди мусять їх прати, змінювати. Ну, просто змінювати, в принципі. Ну, так. Рекомендується після двогодинного, здається, носіння вже викидати маску. Так, причому обережно викидати, не просто. Ну, з економічних причин, ви розумієте, що це неможливо, то необхідно хоча б прати. І... Ну, це дієво, до речі, якщо попрати, чи обдати, наприклад, там, спиртовим розчином. Це дієво, так. Дієво. Я, власне кажучи, сам так роблю. У мене є пул масок, які раз на тиждень всі йдуть в обробку, і потім їх знов вдягають. Бо якщо люди будуть купляти маски щодня, то вони ж рештки зарплати там лишають. Це точно. До речі, сьогодні саме головний санітарний лікар України попросив міське керівництво Харкова, щоб встановили у метро автомати з продажу масок. Ну, не знаю, така ідея, чесно кажучи, щодо продажу, то я думаю, навряд чи. Тому що це знов-таки б'є просто по бюджету. Якщо б дійсно можна було брати безкоштовно, хоча це може вдарити по бюджету, ну, не знаю. Не думаю, що вони також для вже надто такі дорогі для міського чи тим більше державного бюджету, але все ж таки ми не можемо дозволити собі, можливо, безкоштовно ось таке подарунки масок, як в інших країнах, але все ж таки щось потрібно робити. Хоча я повинен сказати, що, наприклад, метро, яким я користуюсь щодня, одиниці буквально лічені взагалі без масок, хоча багато людей, дійсно, як ви кажете, носять неправильно, тобто у них ніс залишається закритим. Я думаю, пане Володимире, що ви також стикалися неоднократно з тим, що люди кажуть, а навіщо взагалі маски, бо вони не такі вже і дієві. Що ви на це скажете? Знаєте, я буквально сьогодні прочитав однієї з групи, що таке питання було, а от лікарі, вони ж користуються масками, а все одно хворіють. Тоді до чого маски? Насправді дуже легко пояснити і відповісти на ці запитання. Ну, по-перше, є певна частка населення, яка має імунітет. Імунітет пов'язаний з тим, що люди хворіли іншими коронавірусними захворюваннями, і в них є клітини пам'яті, те клітини імунної системи, які локалізують вірус у носогорлі і надають можливості йому розповсюджуватись по організму, тобто зупиняють його реплікацію одразу ж, як тільки він потрапляє до людини. Тобто, дійсно, є певна частка людей, які не будуть хворіти, навіть якщо вони не дотримуються будь-яких заходів безпеки. А ще тут відразу хочеться сказати, що не треба ризикувати, експериментувати на собі, так? Так, да, бо це ж буде рулетка. Ніхто не може, навіть я не можу собі сказати, чи в мене є такий імунітет, чи немає. А відповідно, люди, які не мають взагалі жодного стосунку до медицини, то тим більше не можуть це зрозуміти, тільки експериментом з собою. По-друге, я повернусь до попереднього запитання. Так, носіння маски мусить бути правильним. Якщо людина носить маску для галочки під носом, якщо вона її стягує, як тільки проходить охорону, якщо вона цю маску не прає, а наступного дня вдягає знов, якщо людина ще лізе собі в очі чи в ніс брудними руками, не помив їх 20
бажано 40 секунд з милом або не обработав їх антисептиком, то в неї відкривається безліч можливостей, попри формальне носіння маски, захворіти на коронавірусну хворобу. Угу. Ну і нарешті необхідно навести певне дослідження, яке вважає, що носіння, масове носіння масок, дотримання цього правила, здатне впливати на суспільний імунітет через те, що люди будуть отримувати меншу дозу вірусу. До речі, захворювання ж також будь-яким збудником залежить не лише від імунітету людини, а й від того, яку кількість збудників він отримав. Угу. І якщо він отримує маленьку кількість збудників, то це буде діяти як вакцина певним чином, тобто буде тренувати його імунну відповідь. І таким чином буде формуватися суспільний імунітет. А якщо людина буде одразу отримувати велику кількість вірусу, то вона буде клінічно хворіти з ознаками, з симптомами і таке інше. Отже, є така ідея, теорія, що масове носіння масок дасть можливість, не перехворюючи людям, отримувати певну імунну реакцію і захист імунної системи. А мені, як людині пересічній, що називається, не спеціалісту, звичайно, в медицині, я вам повинен сказати, ось ця ідея, здається, значно краще, ніж та ідея, що навпаки, якщо маски не носити, то саме це приводить до вироблення колективного імунітету. Ну, дійсно, краще, коли на тебе не чихають, і ти не зможеш прийняти, можна сказати, ось ці викиди. Ну, знов-таки, є картинка, абсолютно, на мій погляд, вона логічна, принаймні, і розумна, яка показує, наскільки дієві маски і в яких випадках. Тобто, якщо візьму кінцево, так би мовити, картинку, коли стоять люди розділені на півтора чи на відстань півтора чи два метри один від одного, і обидва в масках, оце самий нормальний, правильний так, варіант, звичайно. Варіант. Та, і вибачте, я забув відповісти, чому такі так хворіють лікарі. Так, так, так. Ну, по-перше, частина лікарів є також ковід-дисидентами, на жаль. Тобто і вони не дотримуються проти маскового режиму, я таких особисто знаю, навіть з наукової ступені. А по-друге, якщо брати лікарів-анестезіологів, то вони працюють в умовах, коли навколо них є дуже концентрований аерозоль віріонів. Бо якщо зайти в палату, де знаходиться кілька пацієнтів, на обмеженій площі кілька пацієнтів, які перебувають на неінвазивній вентиляції, то там обов'язково є витоки з-під маски, і зі швидкістю 60 літрів за хвилину цей потік розповсюджує віріони по всьому всій повітрю. Площі. Так, якщо людина заходить, то відповідно навіть щиток та маска не захищають від потрапляння цього аерозолю десь під якісь щілинки, шпаринки. А коли ще людина проводить інтубацію трахеї, тобто відкриває ларингоскопом дихальні шляхи і вводить інтубаційну трубку в дихальні шляхи, то йому в обличчя летить це все. Якщо він там навіть раптово, як в нас один лікар, сунув окуляри, получив, отримав оце все в око, то він захворів за 5 днів. Угу. Розумієте, тут є ще маса нюансів. Маса нюансів, випадків, коли люди ризикують і власним життям, тому що людині стає зле, вона там синіє, втрачає свідомість, і необхідно реанімувати, інтубувати, то вже бігуть, тому що вдягнути повністю костюм, так як це необхідно, це забере ті хвилини, які будуть коштувати життю комусь. Так, так. А пан Володимире, скажіть, будь ласка, от у порівнянні з самим початком епідемії, тобто з березнем, з квітнем, зараз зрозуміло вам, лікарям, що та як робити? Ну,
відповісти, що все зрозуміло, я, звісно, не можу, бо нікому в світі ще це все не зрозуміло. Але на початку епідемії акценти в лікуванні розставлялись не дуже вірно. І з часом всі накопичили досвід, який дає підставу активно лікувати хворих з тяжким перебігом, призначаючи препарати, які розріджують кров, так, по-простому кажучи, і препаратами, які зменшують запалення. Ці зміни були внесені в останню редакцію наказу, який був опублікований у вересні МОЗа. Крім того, ми намагаємося застосовувати ремдесивір, хоча його немає в Україні, але інколи вдається його отримати і дати найтяжчим хворим. Ми також бачимо певну користь від цього. Ну і взагалі розуміння патогенезу стало іншим, так? Тому що на початку ми всі казали, що це пневмонія, а зараз, швидше за все, ми будемо казати, що це обструктивний тромбоваскуліт. Тобто це тромботичне і запальне ураження великих і маленьких судин, яке виникає в першу чергу в легенях, і меншою мірою в інших органах, в серці, в нирках, в кишківнику, в підшлунковій залозі, в центральній нервовій системі. І що саме це ураження судин призводить до того, що органи отримують менше кисню, менший кровообіг, і в них починають розвиватися некротичні процеси. І саме це визначає тяжкість захворювання. Отже, якщо людина, яка хворіє на ковід, вчасно починає отримувати протизапальну антикоагулянтну терапію, то це дозволяє запобігти подальшому розвитку хвороби, погіршенню стану людини і збільшує шанси на одужання. І ми зараз маємо вже пацієнтів віком понад 90, понад 80 років, які отримали вчасне лікування, одужують і виписуються додому з повним одужанням. А якщо цей час втратити, якщо пересидіти, не звертаючись до кваліфікованого лікаря, і очікувати, що чергова зміна антибіотиків допоможе, то, на жаль, тоді пацієнти потрапляють уже з повністю ушкодженими легенями, і їм дуже складно допомогти. Але і таким пацієнтам ми також можемо допомагати, і допомагаємо. І у нас є пацієнти, які по місяцю перебували на вентиляції легенів, неінвазивній, які одужали і пішли додому, врешті-решт. Надто цікава інформація. Пане Володимире, от, до речі, питання щодо швидкості надання допомоги. Ну, я не буду казати про людей, які саме, що називається, самі, що називається, запускають хворобу з тих чи інших причин, намагаючись там якось самим вичекати час і таке інше. А щодо саме лікарського і з боку лікарів надання, тому що досі зустрічаються якісь там відомості, будемо так казати, про те, що ту чи іншу людину не встигли доставити, там швидка занадто довго їхала, таке чи інше. От чи багато таких випадків? Ну, я хочу сказати, що я в першу чергу, звісно, що я не отримую від цього додаткових лайків, але я хочу сказати, що я дуже негативно ставлюсь до того, як цією проблемою опікуються лікарі первинної ланки. Вони або не хочуть читати настанови і прикази МОЗу, або взагалі не хочуть нічому навчатися. І я отримую щодня купу дзвінків з скаргами, з проханням по допомогу, тому що люди отримують лікування, яке абсолютно неадекватне, яке
базуються на призначенні абсолютно необґрунтованих противірусних препаратів, яких немає ніде і ніколи, і ніхто їх не використовував. На призначенні двох-трьох, інколи навіть трьох антибіотиків в домашніх умовах замість призначення антикоагулянтів. В ранньому призначенні гормональних препаратів, коли їх не час призначати. В небажанні обстежувати людей, давати направлення на безкоштовні ПЛР. Дуже багато таких питань, які потребують уваги з боку нашого медичного керівництва, які потребують, може, не тільки якихось адміністративних заходів, але і освітніх заходів. Бо, насправді, післядипломна освіта, в якій я працюю, вона навчала тривалий час лікарів більш новим напрямкам лікування добре відомих хвороб. А що стосовно ковіду, то крім окремих конференцій і форумів, жодного освітнього процесу з лікарями первинної ланки майже не існує. І досі, незважаючи на скільки вже часу пройшло спочатку. Так що тут є провина і наша певним чином, не лише їх. Але мені здається, що жодній людині не завадить просто взяти в руки накази МОЗ, які регламентують і тактику обстеження, і тактику лікування. Чи є гарантія того, що людину направлять на швидкий в правильну лікарню, ну, тобто ту лікарню, яка дійсно приймає, в ті, які є місця, і не буде такого, що в якійсь лікарні її відмовлять, і людину будуть возити туди-сюди? Ну, в цьому сенсі я майже певен, тому що є інформаційна база. Кожна лікарня повідомляє про кількість вільних ліжок, про кількість точок доступу до кисню, про вільні ліжка в відділеннях інтенсивної терапії. Спираючись на це, звісно, що хворих везуть в ту лікарню, зрозумів, яка здатна забезпечити їх допомогою. Але повірте, що зараз вже цього пулу ліжок не вистачає. І в нас є певна частка пацієнтів, які не можуть отримувати в тому об'єму кисень, в якому вони мусять його отримувати. 2 хвилини у нас залишається до кінця програми. Чого не вистачає, ну, звичайно, власне, вашій конкретній лікарні? На мою думку, в першу чергу, нам не вистачає все ж таки великої ємності з киснем бочки і забезпечення без виключення всіх палат кисневими точками. Це перше. По-друге, не вистачає лікарів-анестезіологів і медичних сестер-анестезисток, тому що в нас насправді понад 20 пацієнтів інтенсивної терапії щодня. Вони не влізають в відділення інтенсивної терапії. Ми майже відкрили по факту друге відділення інтенсивної терапії, але поки що не можемо набрати необхідну кількість персоналу для того, щоб вони почали працювати з цими пацієнтами. Ну і питання, звідки його брати, звичайно, просто відкрити, бо коли нема спеціаліста, то його не придумаєш. А хто повинен, хвилина буквально залишається, хто може і повинен допомогти ось не з людськими, так би мовити? Ну, тут мусить бути спільна робота департаменту та НСЗУ. Тому що нам тільки зараз підписують документи по штатному розпису, які були подані ще навесні. Півроку пройшло, щоб їх підписали. Тепер, щоб зробити новий штатний розпис на нове відділення, необхідно подати знов ці документи. І скільки їх будуть підписувати, я не знаю. Не хотілося б, звичайно, закінчувати на такій ноті. Ну, принаймні, сподіваюся, що все налагодиться і буде добре. І що точно треба сказати, давайте все ж таки будемо дотримуватись
всіх рекомендацій і настанов щодо нашої з вами і близьких, всіх оточуючих нас взагалі безпеки. Тобто давайте носити маски, давайте користатися дезінфекторами, ну і триматися, звичайно, дистанції. Дуже дякую, що взяли участь у програмі. Нагадаю, що говорили ми про ситуацію з ковідом насамперед у Харкові, звичайно, з Володимиром Корсуновим, лікарем-анестезіологом, професором, доктором медичних наук. Не хворійте, бережіть себе і близьких. Дякую, що дивились нас, і до побачення.